піднайти шосте чуття. Івано-Франківський театр «Ляльок» готує інклюзивну постановку для незрячих. В рамках проєкту «Шосте чуття» – вистава театру відчуттів. Відтак п'єсу ставлять з урахуванням сприйняття незрячих та слабозорих глядачів. Відчути подих вітру, запах кориці з яблуками чи потрапити під імпровізовану зливу зможуть і люди без порушень зору. Задля цього вони одягнуть пов'язки на очі. Одним із перших взяли участь у фрагменті постановки місцеві журналісти. До нас приходять на виставу слабозорі, незрячі, вони це сприймають відповідно, або бачать силует, або сприймаються на слух. Є такі люди, приходять на дорослі, дітей, на жаль, не, ну, дітей не приводять, але я думаю, що ну, це треба напрацьовувати, тому що діти так само не всі незрячі, і навіть якщо незрячі, вони теж можуть слухати виставу і відчувати цю виставу. В даному випадку шостим чуттям ми допоможемо цим глядачам зрозуміти, що театр відкритий для всіх. За драматургічну основу вистави взяли історію «Хто росте у саду» української письменниці Катерини Михаліциної. Над п'єсою працює київська режисерка Катерина Лук'яненко. Для того, щоб актори зрозуміли світ незрячої людини, вони виходять у місто із заплющеними очима. Такий досвід, пояснюють, допомагає створити театр відчуттів для глядача. Актор Петро Бабінець розповідає, почав більше розуміти, як незрячі почувають себе в суспільстві. Ми, коли почали пробувати ходити із закритими очима по місту, ми відчули всі незручності, неприємності, які можуть статися з людиною. Я відкрив собі шосте чуття, виявляється, я світ не відчував настільки у звуковому плані. Моє шосте чуття загострюється чисто у сприйнятті звуків. У процесі створення експериментальної імерсивної постановки актори працюють над замальовками природи. Адже й головний герой Соловейко шукає прихисток від лютої зими. Відтак летить в теплі краї. Зміну пір року глядачі зможуть відчути всіма органами чуття. Взагалі, коли в нас щось забирають, в нас загострюється от наших цих 5, а якщо залишається 4 – відчуття. І коли ми, ну, ми не бачимо, ми краще чуємо, ми більше уявляємо, ми на нюх сприймаємо все теж по-іншому, більш загострено. І навіть от вже розказували, це вже не перша постановка в цій режисерки, розказували, що люди деякі казали, чому ви так голосно, наприклад, там розмовляли, або там дуже голосно там падало листя. А насправді воно звичайно, просто ми по-іншому зовсім сприймаємо, коли у нас закриті очі. Але ми завжди попереджуємо наших глядачів. Якщо людина себе, ну, це такі трішечки екстремальні умови, коли ти попадаєш в такі. І якщо ти почуваєш некомфортно, ти завжди можеш зняти маску і відчути, що ти знаходишся в театрі, ти знаходишся в залі, і з тобою нічого страшного не трапиться. Кількість глядачів обмежена лише 30 людей. Актори сподіваються, що під час участі у постановці в кожного відкриється шосте чуття. Прем'єра вистави запланована на 1 жовтня. Роксолана Бабій, Світозар Савчук, новини на Важі.